Спортсмени готуються до Олімпіади, а військові напоготові завжди. Самостійно тренуються та організовують змагання між собою. У рік підтримки здорового способу життя військовослужбовці стріляли зі зброї, бігали кроса, у четвер зустрілися в басейні. Перед запливом на 300 метрів учасники спартакіади розминаються. Перемогти тут неабияка честь, адже суперники – колеги та співробітники, усі підготовані та в добрій фізичній формі. Ну, не знаю, у нас тут багато сильних плавців є. Ну, може, в п'ятірці буду. На старт! Марш! Щомісяця чоловіки змагаються не лише у басейні. Тут більш різноманітніше, тут стрільба з бойового пістолета Макарова, 3 кілометри бігу і 300 метрів плавання. І, ну, бігти, швидко стріляти і швидко плавати, я думаю, кожному потрібно такі якості розвивати. В чому? Це в роботі, як вам? В роботі? Хороша фізична форма кожен день. Участь у спартакіаді цього разу взяли лише півсотні учасників. Решта не змогли зібрати команду із 4 чоловік. А вже у кінці травня військовики вийдуть на поле, гратимуть у міні-футбол.